19 вересня учаснику Другої світової війни, жителю Роденського Борису Білоконю, виповнилось 85 років. Зі щирими вітаннями та подарунками до ветерана навідався очільник Покровська Руслан Требушкін. Поздоровлення плавно перейшли у розмову про важливість спорту в житті людини. Як виявилось, ювіляр, не дивлячись на поважний вік, продовжує вести максимально активний спосіб життя. 85 – хороший такий, серйозний. І давайте в місті, може, полумарафон пробіжимо. Ви як? Не бегаю. Забросили. Так давайте бегать. Есть еще время? 3 месяца. Нет, на 28 ноября. Полумарафон. 21 километр. Сможем? Спогадів про війну у ювіляра, який має статус учасника Другої світової війни, цілий оберемок. Народився і виріс він на Полтавщині. Коли розпочалась війна, тільки-но пішов до школи. Коли німці почали жити все, почали скирди, жили повністю. Потім дома пішли. Люди все поховали, закопали в землю, хати пустые стояли. Це добре, що у нас хуторок по імені Білоконь знаходився, це саме десь 30 домов. І полукругом окруження Болотав. Всі люди прятались в Болотав. А для того, щоб узнати, німці були, не були, значить, я, делав, носив знаки на кладбище. Кладбище метрів 70 від нас. Усе життя Бориса Йосиповича наповнене працею. Він дуже багато зробив для розвитку нашого краю. Много предприятий, которые он поднимал. Одно из предприятий – это РСУ в городе Димитрове. Это большое количество детских садов, каких-то бюджетных учреждений было построено его руками, под его руководством, непосредственно с его участием. Очень приятно, что и сегодня трудовая династия, его дети трудятся у нас в городе, трудятся как строители, мастера, руководители и занимаются различными видами работ. И то есть, есть такое понимание, что человек прожил, воспитал детей, сам сделал большие, многие блага для нашего города. И эта любовь к труду, к работе смог привить и своим детям. Поруч Борисом Йосиповичем його люба дружина Віра Яківна. Вона називає його дуже доброю людиною. Пишається тим, що весь день телефон чоловіка-іменинника червоний. Бажаючих привітати його з ювілеєм дуже багато. Як виявляється, знайомі Віра Яківна з чоловіком ще з дитинства, яке було у них досить непростим. Ми з одного села, жили рядом. У нас на тепер забори, а тоді не було. На тому, що роз'єдняло, груша росла. Половину вони збирали, половину ми. От. Ну, а літо, кожне літо, ми все время працювали. Все время. Ми не віддихали, ми не знали лагерей, ніякого віддиху. Стільки починається, починаємо. Уборка, косилка пройшла, переворочуємо, швидко сохне. Собрали у ту саму валки, все ложимо у кучі. А потім стягуємо постарше, лошадей запрягають, а ми, називається, підтопляємо. Віжки такі длинні, обводимо, закрутили, на ногами придавлюємо. Подружжя щиро вірить, що на нашій землі закінчиться і нинішня війна. І над головою знову засяє чисте мирне небо.